Особливо важливою в умовах війни є роль волонтерів. Саме ці люди, розуміючи усі ризики, не залишаються осторонь, а з повною самовіддачею допомагають тим, хто цього потребує. До Черкаського району продовжує надходити гуманітарна допомога з інших держав. Зокрема, пан Віталій привіз вантаж, переданий однією з громад Італії. Дуже-дуже їм щиро дякуємо. Дякую вам. Так багато всього пригодиться людям, які у нас тимчасово переміщені, і тут залишаються на місце проживання. Поки що постійне, далі будемо бачити. Да. Що дуже вам вдячні за надання вам особисто, вам за довезення. Вам за допомогу. Адміністрація, що могли від нас все зробили. Да. Так що, якщо дякую буде вам така можливість, то, будь ласка, будемо теж вдячні. Є там ще, ми ще з Заліною там обсудимо. Наразі, запевняє Віталій, везли найнеобхідніші речі, турботливо зібрані італійцями, що дуже хочуть підтримати український народ у такі важкі часи воєнних випробувань. Продукти харчування, дитяче питання, молоко, якесь вивілі, антисептики, влажні салфетки, зубні пасти, зубні щотки, памперси дітські, памперси зросли. Якийсь ящик, якщо є аптека, медицина, не знаю, що там треба дивитися. Так? Рис, тонно, що там вони ще, там багато коробок. Ці речі особистої гігієни, харчування, одяг, ліки та малюнки від італійських дітлахів на підтримку України та ЗСУ розвантажуються у Смілі, де вже створився певний хаб Черкаського району із збору гуманітарної допомоги. Далі ці всі речі пересортуються і їх відправлять у ті місця, де їх найбільше потребують. Допомога прямує до територіальних громад району, передається для потреб громадян, які евакуювалися з постраждалих населених пунктів.